Вітаю вас, мої любі шанувальники творчості, на моєму каналі «Творча студія Оліш Арт». Сьогодні я вам пропоную разом зі мною розробити модель цього невеличкого комбінезончика для наших домашніх улюбленців. Це мініатюрний повстяний комбінезончик, виготовлений із овечої вовни меріноса з доданням кучерів, цільноваляний. Оці всі квіточки, що ви бачите, валяються разом із основним виробом. Я можу вам показати, як це робити у моєму наступному відео. А сьогодні я хочу вам показати, як створити шаблон для того, щоб зваляти такий невеличкий комбінезончик для маленького песика. Собачка, яку звати Моніка. Це дівчинка, і для того, щоб дівчинка виглядала природньо, я додала квіти і пропоную вам подивитися, як розробити цю модель. Звичайно, що починати треба із зняття мірок. Для цього нам треба виміряти довжину спинки від шиї до хвостика, довжину животика, обхват шиї, обхват корпусу, відстань між лапками по ширині і по довжині. А ще нам знадобляться виміри окружності лапок, так, щоб наша тваринка рухалася вільно. Штанинки повинні бути широченькі для того, щоб лапки вільно згиналися у суставах. Здійснивши такі нехитрі виміри, ми переходимо до створення ескізу. Ескізи мають бути такими, щоб ви могли уявляти, яким буде виріб, коли ви його будете валяти. Тобто я малюю його спереду, ззаду і вигляд збоку. Далі ми переходимо до розрахунків розміру шаблона, який нам буде потрібен для того, щоб ми розкладали на ньому нашу вовну, для того, щоб отримати в результаті виріб такого розміру, який нам потрібен. Для цього нам потрібно буде вімкнути всю нашу 3D-уяву і подумати, як саме треба буде розкласти нашу вовну на шаблоні, щоб у результаті отримати виріб у 3D-форматі. Тобто ми мусимо уявити наш кожушок у просторі. Ви бачите, як це зробила я. Я додала до мого основного шаблону ще невеличкі додаткові шаблончики, які будуть мені допомагати валяти штанинки у 3D-форматі. Я їх вирізала, потім я їх пришила до основного мого шаблону, і тепер я можу вже розкладати на ньому вовну, щоб зробити цільноваляний кожушок. Напевно, що ви вже знаєте, що вовна при контакті з водою та милом збігається. Вона зменшується у розмірі. Тож, ми робимо шаблон такого розміру, щоб він був більший настільки, наскільки збігається наша вовна, для того, щоб у результаті отримати потрібного розміру кожушинку.
вовна, з якою працюю я, це зазвичай мерінос 19-18 мікрон. Але сьогодні я додаю ще трошечки кучерів, і тому моя шерсть реагує трошечки по-іншому, вона збігається, можливо, трішки більше. І я додам 50% для того, щоб моя кожушинка вийшла в результаті такою, як мені потрібно. Ви ж можете шляхом експериментів виявити, який коефіцієнт збігання маєте ви у своїх роботах. Для цього ви можете провести тестування, створити невеличкі зразочки з того матеріалу, з яким ви будете працювати. Аби реалізувати мій задум, мені знадобляться ще деякі допоміжні елементи, які ми можемо назвати сепаратори. Наприклад, для створення квіточок мені знадобляться такі круглесенькі сепаратори, які у своєму центрі мають невеличкі отвори, достатні для того, щоб дві поверхні між собою змішалися. Дві поверхні, тобто поверхня моєї кожушинки і сам сепаратор, на якому вже розкладена вовна для того, щоб створити квіточки. Далі, для того, щоб зваляти такий декоративний ошейничок, він може бути як окремий, так і прикріплений до основної кожушинки. Нам потрібен буде такий сепаратор у вигляді отакої планочки і декількох невеличких дисків також із отворами всерединці, щоб ми зробили також квіточки так само, як на поверхні кожушинки, так і на кольє. У даному випадку Моніка не полюбляє, щоб їй через голову щось надягали, тобто ж цей нашийничок буде прикріплений до кожушка. Вовна на такому шаблоні буде розкладатися по колу, по довжині, і так само за допомогою невеличких сепараторів буде розкладатися з однієї сторони три квіточки, і з іншої сторони також буде дві квіточки. Складаючи вовну на передній частині, там де наша грудка, ми будемо також використовувати сепаратори для того, щоб вовна розкладена на лівих лапках не перехрещувалася з вовною розкладеною на правих лапках. Далі, коли робота з однієї сторони в мене вже закінчена і вся вовна розкладена, я перевертаю на інший бік і починаю розкладати з цього боку спочатку одну полочку, потім я накриваю сепаратором мою розкладку таким чином, щоб вовна не змішувалася з іншою полочкою. Ось і все, що потрібно, аби реалізувати мій проєкт, який я вам щойно показала, щоб отримати таку малесеньку кожушинку для наших домашніх тваринок, яких ми дуже любимо. Дивіться, яка гарнесенька, на мій погляд, кожушинка з квіточками. До речі, на моєму каналі вже з'явилося відео з майстер-класом по виготовленні саме таких квіточок. Так що заходьте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалося. Мені дуже приємно спілкуватися з вами, мої творчі друзі.
Для порівняння хочу вам показати ще одну невеличку одежинку, кожушинку таку, безрукавку для домашньої тваринки. Подивіться, діаметр цих квіточок трошечки більший, ніж діаметр квіточок до цього жакетика, що ми вже сьогодні подивилися. Тож і сепаратор треба зробити трішечки більшим. Щоб зробити отакий нашийничок, квіточка, звичайно, повинна бути ще більшою, тож діаметр сепаратора також буде більше. На моєму каналі ви також можете знайти відео, як виготовити отаку безрукавочку. І відео з валяння комбінезончика для Моніки, над шаблоном якого ми сьогодні працювали і розробили з вами цей шаблон, скоро з'явиться вже на моєму каналі. Я вже над ним працюю, бо комбінезончик, як ви бачите, вже готовий. І Моніка вже його, сподіваюся, носить із великим задоволенням. Тож тисніть на дзвіночок, аби не пропустити моє нове відео. І до зустрічей на моєму творчому каналі «Студія Оліш Арт».